Обіцянки влади. Голова облдержадміністрації Олег Гончарук зустрівся з родинами загиблих на Майдані та в зоні АТО прикарпатців. Вирішив обговорити ті зобов'язання, які взяла на себе держава. Зокрема, щодо забезпечення сімей героїв земельними ділянками. Їх очільник Прикарпаття обіцяє виділити у поляниці. Я вам кажу, ви отримуєте поляниці земельні ділянки. Я це сказав в неділю. В неділю це все дуже так солодко звучало. Я думав, що я оп! І як влада я це можу рішити? Не можу. Зразу. Але вам кажу, що ви отримаєте. Не знаю як. По алгоритму видачі, ну, щоб ви отримали, коли ви отримуєте документ? Я завжди тоді кажу, коли є мокра печатка. Процедуру виділення земельної ділянки пояснив начальник управління Держземагентства в області Володимир Боднарчук. Каже, якщо йдеться про поляницю, то термін затягнення до півроку. В інших населених пунктах папери можна оформити і за півтора місяці. Так, крім землі, родичів загиблих більше турбують нагальні соціальні питання, адже нині у транспорті та низці інших галузей не визнають їхні право на пільги. Пенсійне забезпечення сімей неповнолітніх дітей загиблих на Майдані, в кого залишились неповнолітні діти. Я би сказала, що воно врегульоване, це питання. А от питання соціального захисту такого повсякденного життя, там пільги, світло, газ, так як звикли українці, що якщо пенсійне забезпечення, хто має пенсійне забезпечення, ще є соціальний захист такий повсякденному, то це ще не врегульовано. Олег Гончарук пообіцяв, за кожною родиною загиблих майданівці та бійців АТО закріплять державного службовця, котрий сприятиме вирішенню їхніх проблем. Нині на Прикарпатті вже 40 таких сімей.